Президентом США життя паралізував крижаний шторм та снігопади. У 5 штатах через негоду оголосили надзвичайний стан. На автошляхах кілометрові затори, численні ДТП, рух на деяких трасах взагалі перекрили. У Вашингтоні сьогодні не працюватимуть деякі федеральні установи. Авіаперевізники скасували понад 2500 рейсів. У багатьох містах тимчасово закрили школи. Мешканців просять не виходити на вулицю без особливої потреби.